Усім телеглядачам привіт! Сьогодні ми побуваємо на грандіозному концерті, який влаштували кадрики Kids Winter Show та Міні Міс Карнавал. Що це за концерт та що буде відбуватись на ньому? Дивіться далі і не перемикайте, буде дуже цікаво! Як ви гадаєте, що таке талант і чи в кожній людини він є? Про це так багато думок, але ще більше тих, хто захоплюється та надихається різними талантами. Але щоб отримати талант, потрібно набути досвіду та навичок. Розкажіть про Міні-Міс Карнавал. Я тобі хочу сказати, що насправді це все велика робота – організувати такий концерт. І ми прикладаємо максимум зусиль, щоб справді такі концерти були вдалими. І для чого ми їх робимо? Для того, щоб діти, які до нас ходять, отримували практику роботи на сцені. Моделі сьогодні продефілювали на великій сцені, актори виступили з своїми акторськими сценами, оратори виступили з публічними виступами, вокалісти заспівали. Тобто діти отримали цю дорогоцінну практику на сцені, яка так їм потрібна, щоб в майбутньому справді зрозуміти, чи пов'язувати своє життя з цим чи ні. Але я вважаю, що будь-які заняття і будь-яке навчання, чого вчаться діти, воно знадобиться в майбутньому обов'язково, незалежно від того, ким вони в майбутньому стануть. Красиво говорити, впевнено себе поводити, говорити перед публікою повинні вміти абсолютно всі. Багато з вас знають, що таке конкурс талантів. Хтось, можливо, брав участь, а інші тільки мріють потрапити на конкурс та показати свої таланти. Олег, привіт! Як твій настрій і як тобі виступ? Привіт-привіт! І всім привіт по той бік екрану. Сьогодні настрій зашкалює на максимум, тому що такий морозяний сьогодні насправді день. І сьогодні морозяно тут, але дуже багато яскравих посмішок можна сьогодні зустріти, адже усі діти готувалися. Сьогодні три покази, три різних виходи. Бажаю всім успіху, натхнення, ну і, звичайно, нехай переможе найкраща королева сьогоднішнього вечора. Цьогорічний конкурс був у карнавальному стилі, а сам концерт просто заворожував від співів, танців, акторів, ораторів та моделей. Яку пісню ви сьогодні виконували та чому? Сьогодні я виконував пісню на молдовській мові «Нумай, нумай». Як вам взагалі атмосфера свята? Дуже гарна, позитивна, дуже багато талановитих, здібних дітей. І ще раз переконався, що все-таки наша українська нація є найталановитіша. А ще ведучими цього концерту були запальні та неперевершені Ірина Климович та Дмитро Хвостенко, які у перервах між виступами заряджали публіку та дарували посмішки. Як твій настрій? І скажи, як на твою думку пройшло шоу? Привіт, настрій прекрасний, все чудово, пройшло енергетично, феєрично, круто, цікаво і дуже позитивно. Як тобі атмосфера і як тобі енергетика публіки? Атмосфера дуже творча, а всі співають, танцюють, ну як завжди в кадриках, завжди круто. Публіка прекрасна. Це батьки дітей, ці люди, які прийшли, мої друзі, гості. І ясно, що атмосфера в залі, вона дуже крута. Глядачі у залі побачили перед собою енергійну та творчу молодь і отримали задоволення від побаченого і почутого. Усі учасники концерту отримали не лише досвід, а багато цінних подарунків.
вечора. Концерт був справді неймовірним. Які враження ви отримали? Я отримала враження, що я у зимовій касті. Власне, таку казку ми з нашими ідейними натхненниками обговорювали, нашою директором у Львові Лесею Голяк, з нашим директором у Києві пані Тетяною. Ми говорили про те, що потрібно робити диво для діток і для того, щоб усі надихалися справжнім дивом у кожній людині. І сьогодні, власне, відбулось прекрасне дійство, це міні-міс карнавал. Багато, всі перемогли, всі отримали корони, всі стали найкращими. І в мене просто неймовірні враження, і я абсолютно щаслива. Талант виявляється в дуже ранньому віці, особливо музична вдарованість. Але найчастіше про талановитість дитини можна судити з достатньою впевненістю тільки тоді, коли вона вже досить багато попрацювала, а саме як наші вихованці. Ми перед собою ставимо щоразу нові завдання, нові виклики. І, власне, я вважаю, що з кожним новим викликом, з кожним новим шоу ми стаємо ще більш краще, ще більш продуктивніше і стаємо найкращим центром, найкращим продюсерським центром, а також телерадіокомпанією для дітей в Україні. Неможливо було відірвати погляди від різноманітних карнавальних костюмів, які просто зачаровували усіх глядачів. Напевно, дуже важко було обрати журі переможця «Міні-міс карнавал», адже усі учасники були дуже яскравими. Сподіваємося, що ви побачили багато талантів та надихнулись нашим концертом. Не сидіть перед екранами та біжіть займатися улюбленою справою. А з вами були кадрики. До нових зустрічей!